Скажіть, будь ласка, ваша позиція і позиція голови обласної ради щодо цієї ситуації? Позиція голови обласної ради вона зрозуміла. Він підписав розпорядження про створення нашої робочої групи для того, щоб ми більш детальніше розібралися в ситуації. На сьогоднішній день членами робочої групи напрацьовані спільний проєкт, який буде внесено в зал, про якому ми вносимо зміни в те рішення, яке було прийнято 29 числа. І суть цього рішення, суть цих змін наступна. Ми залишаємо в Полтаві філію центру, який розміщено тепер Вадячого посланника, який буде там. Діти, які будуть вилучатися з сім'ї, будуть направлятися в цей полтавський центр. Тут проходити медичне обстеження, отримувати статус. І потім будуть перевозити з Вадяч, де дійсно на сьогоднішній кращі умови, їм там буде краще перебувати. Тут в центрі ми зменшуємо кількість дітей до 20, тим самим так само покращимо їх умови перебування. Відповідно, в кімнатах буде менше дітей, відповідно, буде комфортно. Зараз там перебуває 30 дітей. Всього розрахований заклад буде на 20 в Полтаві і на 40 в Вадячі. Все, далі.